Невідомість. З нею стикнулися сотні українських родин. У соцмережах тисячі дописів, в яких дружини, матері шукають своїх чоловіків та синів, зниклих на фронті. На початок року у реєстрі зниклих безвісті за особливих обставин налічували понад 16 тисяч людей. Ці дані оприлюднив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Саме МВС віднедавна є головним органом, який відповідає за облік і розшук зниклих безвісті. Як пошук змінився за 2 роки війни? Куди потрібно звертатися родичам зниклого військового? А чого робити в жодному разі не можна? Розбиралася Жанна Дучак. Самі дуже важко. Чоловік Ольги Богдан – боєць 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Вже майже 2 роки від нього жодної звістки. В травні 22-го зник на Донеччині під час виконання бойового завдання. 27-го був крайній дзвінок від нього, що вони йдуть на роботу, як він казав, любив казати. Сповіщення про зниклого безвісти чоловіка Ольга отримала від ТЦК. Того дня не вийшли на зв'язок іще 15 бійців. Це, виходить, перший наш зниклий безвісті на Сході, перший бій, перший зниклий безвісті. І так як алгоритм дій, таких ми ще не мали. Ми знаходили це все, хтось там десь побачив якусь стрічку, позвонив, сказав. Дружини зниклих бійців об'єдналися і почали допомагати одна одній. Держструктури, держоргани, ми писали звернення, я ж кажу, та знала, повідомила там ті, і одна одній почала передавати. І так писали, так. Але не всі держструктури відповідають. Кожна структура за щось відповідає. І до кого не позвониш, той спіхає на тих, я тим не займаюся, займаються ті. Функції розшуку зниклих безвісти військових від Міністерства реінтеграції перейшли торік до МВС. Водночас в регіонах запровадили посади представників уповноваженого з питань осіб безвісти зниклих за особливих обставин. Вони комунікують з усіма службами, що задіяні в пошуку – від ТЦК, поліції до судово-медичного бюро. Може, якась установа чи організація людини не почула, не відгукнулася на її проблему, то представник уповноваженого може скомунікувати їх. Прийміть, вислухайте, допоможіть, роз'ясніть, аби людина другий, третій чи 15-й раз в цю установу не приходила. За тиждень роботи в пані Наталі вже десятки звернень і стільки само зустрічі з рідними армійців. Нині розроблений чіткий алгоритм, як діяти родинам зниклих безвісти. Передусім, слід звернутися до найближчого поліційного відділку. Не обов'язково їхати в обласний центр, аби подати заяву. При собі обов'язково треба мати документ, який посвідчує особу, і документ, який свідчить і підтверджує родинні зв'язки. Треба максимально надати інформації про такі важливі обставини, як зовнішність, можливо, якісь особливі прикмети були, надати фото. Правоохоронці на основі заяви відкривають кримінальне провадження та реєструють його в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Витяг із нього слідчий має надати рідним, а також постанову про залучення їх як потерпілих. Родичам зниклого безвісти також обов'язково потрібно здати зразки ДНК. Процедура повністю безкоштовна. Зробити це можна у будь-якій судово-експертній установі МВС. За біологічними зразками родичів зниклого безвісти військового виводять ДНК-профіль, який порівнюють із наявними в єдиній базі даних зразками генетичного матеріалу загиблих невпізнаних бійців. Також перевіряють, чи немає зниклого бійця серед полонених. Родичам зниклих також варто зареєструватися і на сайтах Координаційного штабу та Національного інформаційного бюро, а ще подати анкету на сайті МВС. На кожному з цих сайтів родини реєструють відомості, які стосуються безвісти зниклої особи. Ці всі відомості наповнюють оці установи, наповнюють єдину базу, яка держателем якої є Міністерство внутрішніх справ. Єдиний реєстр зниклих безвісти в Україні працює з травня 2023 року. Туди вносять всі дані про військовослужбовців розшуку. Інформацію про зникнення солдата до реєстру подають і ЗСУ. Водночас військова частина надсилає сповіщення і в ТЦК, в якому боєць стоїть на обліку, а вже ті передають його родичам.
Неодноразово ти подала там заяву в реєстр, де він знаходиться чи в ні. Це ж треба постійно, на постійній основі писати. Постійно повертаються якісь полонені, і, можливо, від них буде якась інформація про мого чоловіка. Це може бути, наприклад, звільнене з полону. Сказати, я, наприклад, я його бачив, повідомляти якісь факти, наприклад, ті самі факти, що от сказав побратим, то-то. А ось чого не варто робити, це шукати рідних за допомогою соцмереж, каже представниця уповноваженого. Виставляють фотографії у військовій формі, пишуть детальну інформацію про напрямок, де служив. Тому що є ймовірність того, що цей військовослужбовець, припустимо, має можливість десь вибратися з оточення, має можливість переодягнутися в цивільний одяг, а скрізь майорить, що він військовий. Разом з інформацією про військового родичі зазвичай зазначають і свої дані, зокрема номер мобільного, чим активно користуються шахраї. Жодні державні органи, які приймають участь в пошуку та ідентифікації безвісти зниклих, ніколи і ні в кого не просять жодних коштів на визволення з полону, чи то на доставку тіла, чи на евакуацію тіла з поля бою. Тож не варто втрачати пильності. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.